Наша знімальна група разом з представниками департаменту житлово-комунального господарства та архітектури виїхали в село Олександрівка на запит її жительки на гарячу державну лінію. А також ми дізнавалися про думки жителів села Липецьке та Олександрівка щодо об'єднання Подільської територіальної громади. Ви знаєте, що у нас тепер об'єднана Подільська територіальна громада, і ми всі єдине ціле. І ми приїхали до вас для того, щоб допомогти вам вирішити вашу проблему. Скажіть, будь ласка, які ще проблеми існують в Олександрівці, як ви вважаєте? Вода і дороги, все більше початково. Як ви вважаєте, в зв'язку з об'єднанням зміниться щось в вашому селі чи ні? Надіюсь, що Іванов поможе нам. Так, ну, город красивий, звісно. Не був такий красивий зараз. Ще красивіше став. Надіємося, що село буде красиве і ухожене. І ми будемо процвітати в Олександрівці. Людмила Суханий-Сечетко просила допомогти облаштувати криницю. Аби вирішити це питання, представники департаменту житлово-комунального господарства та архітектури звернулись до старости сіл Липецько, Олександрівки та Казбеки Вікторії Лазаренко. Сподіваємось і надіємось на те, що в цьому 21-му році за допомогою міського голови нам допоможуть і люди будуть мати воду. Дійсно, там є така проблема, що закінчується вода в колодязях. Ну, у нас також така проблема є. Така ситуація. Да. В нашій скважині в цьому році упав рівень води на 15,8 метрів. Тобто. Щиро висловила староста свою думку і щодо об'єднання. Буде краще, і оті всі старости, мої колеги, нам ще позаздрять, саме нам, село Липецьке, ну, Липецькому старостинському округу, тому що нас приєднали до міста. Ми знаємо, що ви вже неодноразово були на планерках в нашому місті. Скажіть, будь ласка, яке враження склалося у вас від них? По-перше, Анатолій Павлович багато уваги приділяє дітям та особам похилого віку. На даному етапі опрацьовується процес безкоштовного перевезення осіб похилого віку, це пільгові категорії та пенсіонери, безкоштовно з села Липецька до міста Подільськ. Ваші пільговики знають вже про це? Ні, наші пільговики не знають про це, тому що цей процес поки ще обговорюється, ми ще не знаємо конкретної цієї процедури. Я вітаю вас з Василем, всього вам самого найкращого. Розкажіть, будь ласка, як вам тут живеться в Олександрівці? Добре, дуже добре. Є якісь у вас побажання, якісь, що б ви хотіли, про що ви мрієте найближчим часом, щоб що здійснилося в Олександрівці? Щоб хоча б дорогу поставили, зробили, а так все добре. Важко добиратися до міста, так? Так, сильно до міста, сильно плоха дорога. Розкажіть нам, будь ласка, чим ви живете тут, в Олександрівці, і про що мрієте? Ой, мрію, щоб все було добре, не боліти, ну і всі мої сили, щоб були в порядку. Ну, головне, всім здоров'я. А саме мрію, щоб де-то нормальне, робота нормальна була, прибіль хороша була. І все, що було добре. Як ви думаєте, з об'єднанням щось зміниться в вашому селі? В зв'язку з об'єднанням? Я не знаю. Галина Андріївна, скажіть, будь ласка, ваше враження від об'єднання Подільської територіальної громади? Ви знаєте, що ми об'єдналися, да? І які ви перспективи розвитку бачите вашого села в майбутньому? Хотім, щоб автобус був чаще, як Котовський. Маршрутки, щоб їздили. От що хотімо. Так і буде. Буде? Ну, буде, і буде. Дороги. І дороги пусть зроблять. Ваше враження від Подільська. Що про Подільськ можете сказати? Так, чистий город. Чистий і красивий. І ночі освітлення є. І ви ж розумієте, що це завдяки керівництву нашого міста, так? Звісно, так. Звісно, хто ж. Тому сьогоднішнім здоров'я, щастя, благополуччя вашій родині. Скажіть, будь ласка, як вам тут живеться в Липецькому? Нормально. А після об'єднання територіальної громади, які плани на майбутнє ви бачите? Должно бути ще краще. Так я думаю. А як воно буде, посмотримо. А які проблеми існують у вас? А що б ви хотіли, щоб змінилося в кращу сторону? Що? Пусть буде так, як воно є. Якщо немножко, щоб дороги зробили, більше нічого. Ні, давайте будемо вірити, що все зміниться і зміниться в кращу сторону. Дай Бог. Подільську, ви бачите, як гарно живуть люди?
Ну, бачимо, звісно, що ж. Я думаю, що тут буде не хуже. Після того, що ми об'єдналися, в Липецькому буде ще краще. Хорошо, спасибо. Ми поспілкувалися з жителями вашого села, і вони всі одноголосно говорять, що перше, що вони хотіли бачити, це гарні дороги. Так, звісно, і жителі нашого села, і ми, перше, що ми хочемо бачити, це гарні дороги. Але буквально вчора я була на планерці, та Анатолій Палич озвучив, можна сказати, що пообіцяв, що в першу чергу, що буде зроблено, то це дорога, яка йде від міста Подільська до села Липецьке. Але в першу чергу це буде той кусочок, який об'єднує місто Подільськ і через Олександрівку Липецьке, тобто той кусочок від Подільська до села Олександрівки. Далі, що також буде зроблений участок дороги, який іде від центра села Липецького до в сторону другої частини села Липецьке, тобто в сторону Ананіва через село Липецьке. Політика міської влади після об'єднання Подільської територіальної громади пряма і конкретна. Міський голова дав конкретний наказ всім керівникам всіх служб знати про ті проблеми, котрі існують в селі Липецьке, Олександрівка і Казбеки, для того, щоб найближчим часом втілювати всі ці плани, які є в життя. Що ви про це думаєте? Ви знаєте, насправді мені вже стало зрозуміло, що політика міського голови пряма і конкретна, тому що все пізнається в порівнянні. Напевно, так має бути. Якщо голова сказав так, то значить так має бути. Сказав так, значить так треба виконати. Виконати правильно для того, щоб потім не було соромно і міському голові, і тобі за виконану роботу. Я сподіваюся, що найближчим часом ви відчуєте це на собі, на реальних діях, ті, котрі будуть свідчити, що слова міського голови ніколи не розходяться з ділом. Я хочу сказати, що я вже фактично зрозуміла і сподіваюся, що найближчим часом це стане на свої місця і все буде гаразд. Жителі цих сіл будуть, повірте, жити не хуже, ніж живуть подільчани. Як живуть подільчани, ви знаєте? Так, ми знаємо, як живуть подільчани. Також хочемо, щоб ці жителі, щоб жителі сіл нашого Старостинського округу жили не хуже подільчан. Ви, напевно, знаєте, що вивіз сміття в нашому місті безкоштовний для його жителів. Як ви бачите перспективу в ваших селах? Так, знаємо, що вивіз сміття з міста безкоштовний. Анатолій Палич також приділив увагу і пообіцяв, що ця проблема буде вирішена найближчим часом. Тобто всі нагальні проблеми, які існують в вашому селі, вони будуть поступово вирішені? Так, ми звертаємося, він нам каже, що вони поступово будуть вирішені, також дає завдання своїм замам, щоб взяли це на контроль і щоб це було вже вирішено, тобто щоб це вже було в стадії роботи. Дуже дякую вам за відповіді. Сподіваємося, що всі плани, які у нас з вами є, вони реалізуються найближчим часом. І жителі сіл ваших відчують, що це об'єднання було дійсно дуже важливе для всіх нас. Дякую. Також ми також сподіваємося, що це об'єднання піде нам на користь. Сьогодні за старим стилем старий Новий рік. Отож, ми бачили в селі і посівальників, котрі, до речі, посіяли і нас, бажаючи в новому році всього найкращого. Сподіваємось, що їх слова будуть пророчими. 2021 рік буде щасливим для усіх нас, тому що стане роком здійснення всіх задуманих планів і реалізації надій людей Подільської територіальної громади.